Понад 3000 кілометрів доріг в Україні відремонтовано. В інформаційній брошурі Кабміну це подається як одне з головних досягнень уряду Володимира Гройсмана за 2 роки при владі. Чи може прем'єр похвалитися 3000 кілометрів відремонтованих доріг? За даними «Укравтодору», минулого року відремонтували 2100 кілометрів доріг, і це рекорд за останні 5 років. Водночас це лише трохи більше 1% усієї мережі доріг державного значення. У перший рік правління уряду Гройсмана було відремонтовано ще 800-900 кілометрів автошляхів. Тож загалом дані про 3000 кілометрів відповідають дійсності. Але що це за ремонт і чи надовго його вистачить? Це не ямковий ремонт, а так званий поточний середній з гарантійним строком 3-5 років. Простими словами, це коли знімається верхній шар покриття і кладеться свіжий 5-сантиметровий шар асфальту. За словами експертів, говорити про високу якість такого ремонту не доводиться. Особливо це стосується ремонтних робіт 2016 року. Навіть чиновники визнають, що переважна більшість відремонтованих тоді доріг з дефектами. При цьому підрядника складно притягнути до відповідальності. Він може легко через суд довести, що експлуатація доріг не відповідала стандартам. Зокрема, перевантажені фури, особливо влітку, одразу вбивають дороги. Дієвий контроль за перевантаженням відсутній. 2018-го уряд планує відремонтувати ще щонайменше 3000 кілометрів доріг. Утім, навіть з такими темпами знадобиться понад півстоліття, аби відремонтувати усі українські дороги. Обнадійливим, принаймні, є той факт, що поступово з'являється конкуренція між підрядниками. Якщо раніше цей ринок був монополізований і корумпований, то нині в Україну починають заходити турецькі, білоруські, китайські ремонтні компанії. Позитивний сигнал для бізнесу – ухвалення 5-річної держпрограми розвитку автодоріг. Тепер компанії можуть планувати перспективу на 5 років, а не на 1, як було раніше. До речі, вже за 2 роки так званий поточний середній ремонт, на який нині припадає найбільше витрат, має стати історією. В «Укравтодорі» обіцяють робити акцент вже на капітальний ремонт та нове будівництво. Це завдання полегшить децентралізацію. З 1 січня «Укравтодор» відповідає лише за 50 тисяч кілометрів доріг державного значення. Інші 120 тисяч передано в управління місцевої влади. Висновок. Те, що в Україні відремонтовано 3000 кілометрів доріг за 2 роки, здебільшого правда. Однак, аби оцінити значимість цього твердження, необхідні додаткові пояснення та інформація. Передусім, щодо того, наскільки якісно відремонтовано ці дороги і якою є їхня частка в загальній мережі доріг.